стосується власне розвитку цього проєкту, яким ви його бачите, як ви його оцінюєте впродовж цих 10 попередніх фестивалів, так? Можна? Так, все вже. Так. Можна тут сісти? Будь ласка. Так. Пане Володимире, можна? Ну, перш за все, я хочу висловити своє захоплення тим, що відбувається в славному місті Луцьку на Волині. Фестиваль «Ігор Стравінський і Україна». Започаткований він був у тісній співпраці з Олександром Касьяновичем Федоруком, Аллою Костянтинівною Терещенко і відомим журналістом, публіцистом паном Василем Вороною. Напевно, помилка тут. А, Василем Вороном. А, перепрошую, то. Бо я оговорився, знаєте чому? Професор Ворона був. Спішіть, то професор Ворона з Москви, ректор Іполітова академії, Російської академії музики. Так, давайте ще раз. Почнемося. А його прізвище Ворона. І тут 10 днів було Ворона, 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 і калька наклалася. От сюди може, щоб початок. Потрібно руки, і щоб були і... Нічого страшного. І афіші, кусок афіші, хай буде. Хай буде кусок афіші. Так. Ну, хай буде. Кусочок афіші. І так, і ще одна річ. Так. Чи я маю цю річ собою? Так. Звук буде поганий, тому я продублюю ваш спіч на диктофон. Потім можна накласти, і це буде кращий звук. Набагато. А можливо тоді ближче поставити камеру? Крупніше? Ні, не потрібно. Тим кращий звук буде. Так, я зараз виставив все. Тебе просто немає мікрофона, так от звук треба продублювати. Добре. Можна? Так. Світло вистачає? Так. Добре. Починаємо. Тільки так сядь, щоб не рипати цим. Все, готово. Поїхали. Можемо починати. Ну, перш за все, мені хочеться висловити велике захоплення тим, що в славному місті Луцьку, на нашій Волині, відбувається така подія, як фестиваль «Ігор Стравінський і Україна». Започаткований він був провідними вченими нашої держави Олександром Касьяновичем Федоруком та Аллою Костянтинівною Терещенко в співпраці з видатним журналістом, публіцистом паном Василем Вороном. Ця подія продовжує вже жити і розвиватися впродовж 10 фестивалів. Великі музиканти приймали участь в цьому фестивалі. До його організації причетний також один з кращих випускників нашої академії, директор філармонії, пан Сергій Єфименко. Мушу згадати також Волинське державне училище культури і мистецтв, завдяки його самовідданій натхненній праці і дирекції в особі пана Василя Панасюка вдалося зробити і хореографічні постановки, вдалося виконати і хорові твори, і інструментальні твори. Велике значення має цей фестиваль і резонанс у світі. Адже з іменем Стравінського пов'язується
і історія музики і в Росії, і в Франції, і в Швейцарії, і в Сполучених Штатах. А чомусь був час певний, що Стравінський був осторонь у України, де він провів кращі роки свої творчі натхнення на Волині, де є музей-садиба в Устілугу. І такі особи, як були прийняті, мали аудієнцію в сильних світу всього. Наприклад, Джона Фіджеральда Кеннеді, президента Сполучених Штатів, то я думаю, що завдяки цим очільним трьом особам, які підтримують, розвивають фестиваль, честь їм і хвала, і творчої наснаги бажаю. Я мав честь зі своїми студентами теж приймати участь у фестивалі Стравінському і в ювілейній науково-практичній конференції. Можна було би ще більше репертуарне коло залучати, якби відповідний фортепіан був над цим питанням. Найбільше зусиль прикладає пан Василь Ворон своїми публікаціями, апелем до можновладців, а також до бізнесменів. Адже для проведення такого фестивалю повинен бути висококласний інструмент. Крім цього, я би міг представити цікаві твори інструментальні, зокрема, скрипковий концерт, який не часто виконується, який є блискучим опусом в творчості Ігоря Стравінського. І мої скрипалі, мої вихованці залюбки займаються цим питанням. Але для цього необхідний справжній великий високоякісний симфонічний оркестр з всією партитурою інструментів. Особливо духових, дерев'яних, мідних, ударних інструментів. Хотіло б, щоб там, де ступала нога Ігоря Стравінського, щоб такий твір теж прозвучав. Бажано було б ще в тих творчих поривах пана Василя Ворона, щоб у фестивалі прозвучав такий геніальний твір, як «Аполлон Мусагет». Також історія солдата. Ну, для цього потрібні або гідні спонсори, або забезпечення філармонії цими необхідними складовими, як хороший концертний рояль і симфонічний оркестр. Ви могли ще просто поспілкуватися з татом? Ми мусимо зробити короткі кілька перебивок. Просто поговоріть. Та поговори, запитай щось. І я просто познімаю. Може нам ще таке цікаве питання? Так, сядь тут, тому що потрібно, щоб дивилися так само, як тоді. Може нам ще зачепити ту справу, пов'язану із самим приміщенням. Бо зараз в наступному році філармонії буде 75 років. І оце зараз у нас такий найвищий час, щоб це все зробити. Щоб порушити питання перед Кабінетом міністрів, я вже підготував такий лист, можливо, голова адміністрації звернеться. Він просто зобов'язаний звернутися до президента, щоб почати цей процес добудови. Ну і до прем'єр-міністра. Так, так. І можливо, нам вдасться в наступному році власне цю добудову почати, принаймні проголосити, заявити, що це все маємо мусово зробити, бо ми без цього просто не обійдемося. Ми, якщо не будемо мати залу інструментів, то ну, куди з нам з цим експертами? Необхідною умовою для проведення такого масштабного заходу, як фестиваль Ігоря Стравінського, є наявність справжнього філармонійного концертного залу. Адже філармонії дійсно в наступному році виповнюється 75 років. Вона має славні здобутки, Волинська.